Привіт. Ви мене запитували, чи можна мережевий інвертор великий подати на гібрид. От та сама схема, так само, як у мене підключений вітряк, тільки ж зараз оце не вітряк 220 Вт виробляє, він стоїть, от подивіться. Бачите, стоїть, зупинений. І ця штука виключена, так? А що ж тоді виробляє оцих 200 Вт? А це мережевий інвертор Huawei. Він в даному випадку через систему перекидних рубильників, от його вихід, він поданий з режиму не в генерацію, а на вхід інвертора номер 2, тобто сюди, на генпорт. Ну і на генпорту зараз в даному випадку переключено це в режим Huawei, от відповідно воно з нього все приймає. І от дивимось результат, як воно працює. Тепер все чітко йде на один інвертор, він собі сам розменеджує, вирішує, що куди подати, яким чином воно має бути розподілено, і все. В даному випадку все йде в компенсацію навантаження. Ну, оскільки панелі всі під снігом фактично, то виробіток якби єрундовий, бачите, сумарно там 330 Вт. Але тим не менше, тобто ця схема працює і на випадок крайньої аварії, тобто зовнішня мережа, коли у нас пропала, от давайте зімітуємо зараз. Я вимкну що? Вимкну вхід інвертора Дея. Опс. В інших людей мережевий інвертор в такому випадку йде в нікуди, тобто він теж вимикається. А в моєму випадку що відбувається? В моєму випадку він подається на Дея і все можна використовувати. Тобто отой величезний масив панелей з мережевого інвертора не простоює, а використовується з користю. Користуйтесь!